Унікальними підвалами славиться село Нижнє Солотвино, що на Ужгородщині. Старожили кажуть, їм понад 150 років. За кожним дворогосподарством села, а їх понад 270, закріплений підвал, який використовують за призначенням. Підвал ще дід купав, може йому вже й 150 років. Там вино стоїть. Там є такі клади, на тих кладах стоять бочки, у бочках стоїть вино. Так. Температура стандартна, бачите, то в землі, і там не замерзає, і не холодно, і не тепло, якраз нормально. Винні погреба, як так і з нашої сорови називається, солотвино, тобто солодкого вина. Ну, ті люди так мають підвали, там хранять вино, закрутки, картошку, ну, морковка, хто щось. У Руськокомарівській сільраді, до якої відноситься і село Нижнє Солотвино, кажуть, історія підвалів сягає у сиву давнину. Коли ще перші переселенці були у наших краях, то тільки багачі такі були, багаті люди, то вони виноградники, отак, то є гірська місцевість Нижнє Солотвино, і були посаджені виноградники, і зразу потреба була у підвалах для зберігання вина. Ну і тоді вони вже викопали ці підвали. Старовинні підвали, як історичну родзинку, почали використовувати для приваблення туристів їх власники та туроб'єкти, які розміщені поряд із населеним пунктом. Пропонують там зробити, будемо говорити, такий центр невеликий, а він зв'язаний у нас із парком під Липами. Тобто вони розробили вже план, будемо говорити, який такий собі, що воно дійсно стане з часом, навідно, на цей рівень, який воно є. І зробити оці винні підвали, щоб показати, які підвали тут, будемо говорити, є на території Закарпатської області. У найближчий час розраховують і на збільшення надходжень до сільської скарбнички від використання облаштованих підвалів у туристичних цілях.